використовуються кошти вже на протязі другого року на заправку цієї техніки. Це ослаблення. Скажіть мені, аби ви знали, жителі Коломиї, що це є. Де ваші грошики? Крадуться. А вони підвищувати хочуть. Головний інженер нахамив на моєму участку Яворницького. Попросив пробачення. Приїхав керівник і каже, ну що я можу зробити зі своїм головним інженером, коли він слабий на голову? Я прошу пробачення. Люди сказали, я сказав, Ігор Петрович, їдьте геть. Водоканал 11 днів йшов зрив води подачі на район. Заставив незаконними методами.